Та фінішні прямі підрахунок голосів у територіальних виборчих комісіях. У Запорізькому обласному виборчкомі наразі опрацювали більшість протоколів. Натомість ще 7 комісій, серед яких найбільші міста області, лише підраховують голоси. Результати з одного району відправили на доопрацювання. Станом на поточний момент ми прийняли 59 протоколів від територіальних виборчих комісій з практично всіх території нашої Запорізької області. Залишилося 8 нам отримати, а в той же час це досить великі території, це місто Запоріжжя, місто Бердянськ, місто Енергодар, Акимівка і декілька невеличких територіальних комісій з сел, селищ нашої області. Після направлення на уточнення все ж здали виборчий протокол у Вільнянську. Кажуть, через брак роз'яснювальної документації ці вибори видались для них особливо напруженими. Потому что очень тяжелые протокола были, очень долго считали. Во-первых, комиссии очень долго считали. Мы принимали двое суток протокола одни. У многих были уточнены. И сам протокол очень много страниц. Пришлось переделывать его. Там было 60 с чем-то страниц, мы убирали там лишнее. Ну, в общем, очень тяжелые протоколы. І тому підсчет дуже затягнувся. У Запорізькому облвиборчкомі зазначають, отримати всю документацію мають не пізніше завтрашнього вечора. Не пізніше 6 листопада ми повинні оголосити результати виборів. Я думаю, що ми встигнемо встановити законодавством термін.